Щоб додати позитиву у наш ранок, ми, звичайно, запрошуємо цікавих гостей гумористичних. І сьогодні ранок не виключений. Так, сьогодні в гості до нас завітав Петро Шинкар, організатор, директор Всеукраїнського КВН-фестивалю у Кушниці. Саме про цей фестиваль сьогодні будемо говорити. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, Закарпаття, доброго ранку, хто проснувся, хто добрався до роботи, хто просто має час в кабінеті дивитися це відео, формат студіо. Ми дуже раді привітати всіх тих, хто сподіться емблема фестивалю, вона відома на весь світ, вся Україна її знає. У нас 25 років підряд в одному мальовничому селі в Карпатах проходить з'їзд всіх гумористів різних поколінь. КВН – фестиваль у Кушниці – це не тільки подія для місцевих жителів, де дітвора, дорослі готуються, пишуть матеріал, говорять, на які теми пожартувати, кого із чиновників чи бюрократів, чи, можливо, якихось працівників школи або інших систем, кафешок похвалити в лапки, а кому подякувати своєрідно за манери подачі і сервіса. Отже, КВН-фестиваль – це не тільки поєднання місцево-карпатського гумору, а й прекрасний синтез українського гумору, який привозять гумористи з різних проєктів. Будемо говорити, що тут у нас вже й тих, кому є по 50-60 років, комусь по 35. В основному опирається він те, що першоквітневий день гумору, першоквітневий, завжди вся планета підкалювала один одного на счет старого року, а потім це перетворилось в традицію. Всі веселі в цей день хочуть себе проявити. У вас спина біла або, мені здається, вас хтось покликав. В будь-якому випадку, коли в населений пункт приїжджають українські зірки з телеекрану, чи просто з'їжджаються ті, хто керують уже лігами, пишуть матеріал для ток-шоу чи, можливо, для серіалів, а такі в нас також будуть в гостях, ми починаємо, дітвора починає не вірити, і ми цього дядю бачили по телевізору. Ці актори грають краще них і підтягуються з місцевий рівень. Ну, тепер прийшов час запитань, можливо, у вас якісь є? Ми думали, що вже не треба буде запитання задавати. Так, ось присвячений фестиваль 1 квітня, але буде відбуватися вже цієї суботи. Так, в зв'язку з тим, що більшість команд уже на такому рівні, що виступає для своїх міст або на різних телепроєктах, задіяні, вони попросили скоректувати дату трошки раніше. На 1 квітня уже наскільки статусні є команди, що вони виступають для своїх міст. Знаєте, я мала змогу минулого року побувати на цьому фестивалі і можу від себе сказати, що рівень вражає насправді. А який рік уже поспіль ви організовуєте? Це вже 25-й юбілейний фестиваль, тому учасникам, тих, хто досягли повноліття, буде вручатися при вході на сцену 25 символічних, а дітям 25 грам молочка, кізячого. Ну так, лікувальне. Класно, класно. Що очікує цього року на гостей фестивалю? На гостей фестивалю завжди чекають якісь креативні конкурси. Цього року ми вперше занурилися в зимові конкурси. Лижні перегони, катання на конях, задіяно будуть місцеві підводи, тобто конюхи, які мають свої вози. І буде таке шествие на возах із цими приїжджими. Для місцевих це звичайно, а для приїжджих, які виросли у Рівному, Харкові, Києві, ну, в великих містах, мегаполісах, така гостинність для них в диковинку. Вони це фотографують, знімають, стрімлять, благо є момент прямої трансляції. Отже, крім того, перенос баранів плануємо попробувати зробити, знайомство з домашньою утварю, тобто якісь там заходження в стані по-нашому, щоб вони ознайомилися якісь, показати, у нас коло поряд є, коло села, кузня італіянська давня, також, щоб поїхали подивитись. Тобто, якщо вони можуть нас вразити хайтековськими будівлями, якимись новими автобусами чи сервісом у кафешках, піцеріях, чикенхатах, то ми можемо здивувати своїм сервісом у баби Афії, у баби Полані, Мелани, де вона буде казати, що маєте, дяку, не розумію, домак, пасулю колочену, чи може токан прийманий. Уже приплили хлопців, звідують, гуглять, що воно таке. І це якраз і радує. Добре, а поговорили ми про те, що чекає на людей в день. Ну, а найголовніше ввечері. А найголовніше, правильно, заради чого всі приїжджають команди, це, безперечно, найголовніше. Це виступ команд на сцені. Починаємо ми завжди із місцевих команд. Це як кушницькі команди, так як це місцеві команди, які діляться на шкільні ветерани, що вже учаться по університетах, і приїжджають просто, щоб показати новий матеріал, який вони придбали, освоїли далі. А також потім ми можемо говорити про те, що виступає команда
Потім приключається Бум Мукачево. Це прекрасна команда, динамічна команда. Після них ми хотіли показати зразу ж. Так, у нас клас... фото є зараз, де секундочку. Бум, можна подивитись. Та не лише Бум, всіх можемо там так, побачити. Так, Бум команда, от, шикарні хлопці. Так. Драйвові об'їздили пів України, виступали з нами багато раз. Колись на старті я допомагав їм ставати на ноги гумором і навіть бачив їх перві виступи і коректував. Тепер це вже самостійний потужний колектив, який запускає власні проекти, власні. Так. Рекомендую ходити до них. Динаміка, безперечно, а ще в них вже співочі альбоми готовляться. Владислав Шиті випускає скоро. Угу. Но ми сьогодні також побачимо в суботу у нас в Кушниці дізель-шоу. Дізель-шоу для нас це мрія. Колись дуже давно це була просто команда «Банда Дізель» із Хмельницького, з Ніколаєва. І я давно вже мрів їх позвати до себе, до нас на фестиваль, обговорював це, просив своїх колег, друзів, давайте їх покличемо. Ну, на той час симпатії лягали до більш молодих таких команд, тоді Асоціація КВН України була, звідтіля визивали. Ну, дуже ми їх хотіли. От мрія збудеться на юбілей. Приїде, безперечно, і такі, як Double Life співаки, прекрасні співаки, які заспівали пісню «Твій вогонь запалив мене», і ця пісня була на всіх телефонах у молоді Double Life. Потім ми можемо говорити, от якраз фото було, потім можемо сказати про такий колектив, як «Збірна Маріуполя». Це колектив, який також багаторазовий чемпіон Асоціації КВН України, кубків регіональних ліг, в Лігі сміху. Дядя Жора буде, безперечно, ну куди ж без Вадима Вічковського із Сталіваром разом. Будуть у нас і київські гості. Іван Пилипець, заслужений закарпатський співак, якому трошечки не вистачило, щоб він пішов на Євробачення, бо просто одного хлопця око трошки постраждало, і ми вирішили дати перевагу на меловінський напрям. Ну а взагалі, от, хочу сказати, що всі, хто будуть на фестивалі, це вже творчі колективи. Це і Торнадо, Торнадо Люкс, це віце-чемпіони КВН України, але і автори багатьох проєктів в Чернівцях, Ліга сміху, учасники Комік на мільйон, учасники Розсміши коміка. Унікальні люди, харизматичні. Якщо когось забув, думаю, що вряд ли. Тяп-ляп, як можна було забути Тяп-ляп? Хочу сказати за Тяп-ляп так, що це колектив, більшість у цьому колективі, я пам'ятаю ще дітьми у команді, яку я колись створив от Фонаря. І тепер ця команда вже, ну от Фонаря ще існує, але колись це був Кушницький бренд, потім Кушницько-Ужгородський, потім його поюзали трошки у Ужгородці і знову вернувся в Кушницю, але Тяп-ляп для мене залишаються друзі. Вони приїжджають на кожен фестиваль, і я стараюся, якщо потрібно їм якусь допомогу, від нас, від Кушниці, чи від мене, як людини, яка також щось вміє в цьому шоу-бізнесі в Закарпатті, я вважаю, що це треба підтримувати дружні стосунки. Взагалі, підводячи підсумки, не знаю, скільки часу, хочу сказати, наскільки приємна атмосфера зустрічі між командами молодими і досвідченими, що хочеться відзначити цей креатив як особливість. І ми взяли ще одну хитрість. Колись Асоціація КВН України, коли з'їжджались в Одесу по 150-170 команд з усього українського простору, в кінці, в останній день фестивалю робили темний гумор, або як назвати його, Comedy Club 18+. І от ми цю традицію забрали від них також, і в нас потім, без відеокамер, дорослі, під дією солодких напоїв, можуть показати доречний гумор для дорослих. Ну, до речі, там і великий призовий фонд. Так що програма широка, вона закінчиться приблизно в час ночі, деколи в два, і потім йдуть КВНчики, які з'їхалися із далеких країн, кажуть, нашої величезних просторів, сідають за спільний стіл або дискотечну програму і відпочивають до ранку. Найприкольніше, найцікавіше те, що більшість з них поселяється до місцевих жителів. І якщо на початку не пам'ятають, де вони живуть, то в кінці я прошу односельців, покажіть їм дорогу, але односельці якраз на тій хвилі, що дорогу ніхто не шукає. Тому ми готові запасне лежбище. І ті, хто називається, не знайшли еквест, знайди свою хату, можуть прилягти на тому лежбищі, називається одіяло-подушка, так знаєте, як називається, до ранку перебудеш, ну там дві годинки, потім за ним приходять його однокомандники і кажуть, свіжа вода прямо з криниці. Тобто очікується справжній фестиваль, шум, шум, музика. Цікавість, обмін досвідом, обнімашки, хороші емоції, ну і головне, ну, я вважаю, найкраще, що є, бо я бачу, як готуються команди місцеві. Це хороший імпульс на фоні цього приїжджих гостей. Школярі, які пасивно відносяться до шкільних розважальних програм, які готують педагогі-організатори,
коли вливається такий проєкт, як КВН Кушниця, КВН всеукраїнський, де приїжджають телезірки, хороша відеозйомка, М-студіо буде. Я такий щасливий, адже вони не тільки зможуть відзняти матеріал, взяти інтерв'ю, а й зануритися в усі особливості цього руху. І, можливо, попрошу керівництва вам відпуск на слідуючий день, щоб сміліше. Так, вихідний неділя. Ну, ми продовжимо цей вихідний. Ну, хіба лиш. Дякуємо. Ну, а дивіться, найголовніше, як людям потрапити? Чи треба квитки купувати? Чи можна просто приїхати на фестиваль? Зазвичай у нас обов'язково допомогти тим людям, що хоч якось сприяють фестивалю. Хоч якось. Інформаційно. Чи стільцями. Чи теплом, чи, можливо, чиясь дитина виступає. Цим обов'язково ми бронюємо хоча б місце. Інше все у вільному продажу. Тому що сама система на вході стоїть просто. Певні люди, які не дають зробити це хаосом, тобто, як називають, security. Ми пишемо, що security, а для простих людей – охорона. І вони вже регулюють, щоб потік був стабільний. Ну, я думаю, що тут також ще важливо перед самим початком наголошувати, що менше поколінням повинні дати дорогу старшим, щоб старші присіли. Тобто, якось номерування місць немає, але такі елементи толерантності, поваги, культури поведінки у спільноті – оце все також туди входить. Ми спробуємо дітей ще раз показати. Старші люди, які прийшли, заслуговують на особливе м'яке крісло з подушечкою. Знаєте, ну дуже цікаво, що це все відбувається у Кушниці. Ми знаємо, що ви родом із цього села, хоча ви, в принципі, можете, ну, і на вищому рівні, в тому ж обласному центрі, в Ужгороді зробити подібне, але ви все одно робите там, де ви народилися. Дуже правильне питання, от за що поважаю цю студію, тут професіонали. Зверніть увагу, можна сюди ходити і тим, хто соромився. Тут їхав я здалека, там сніги, замело, але лопата, і я проїхав сюди. В Ужгороді, Мукачеві, Іршаві чи в інших населених пунктах, ми говоримо про міста, різні події одна за одною, різні концерти. І глядач уже наситився зірковими гостями. А на селі, де монотонне життя, а більшість із них чекає, поки потепліше, щоб поїхати на заробітки і бачити предмети будівельного характеру, це справжній подарунок. І я вважаю, що місцева влада та і обласна рада могла би такі проекти підтримати перш за все. Перш за все підтримати не тільки мій проект, ну, який я започаткував вже 25 років на основі Полтавського педагогічного університету, відтіля цю ідею приніс, бо там з 1 квітня, ну просто такі, от, подібне щось робилося. Але, я думаю, такі проекти потрібно підтримувати, бо на окраїнах не повинно бути кафе як головний центр відпочинку, або примітивний бар із вечірніми силовими конкурсами. Хто сильніше копне? Ну, це не все, що можуть наші люди. Якщо показувати такий характер, я, ходячи по всьому Закарпаттю, працюючи в розважальному секторі, бачу, наскільки це впливає на місцевих жителів. Це по-іншому. Якщо набрати, умовно, на інтелектуально-розважальний конкурс, брати в будь-якому населеному пункті, десь далі в селах, дітвору, то в основному дівчатка ще якось підуть, а хлопці вважають це ганебно. Якось, ну, та хлопець це ж лише, щоб бабах, силові конкурси, фітнес. Але вже якщо побачили, що гра акторська, мистецтво, жарти, вони ще дієві, адже, нагадую, це не просто вони жартують на тему хлопець-дівчина відносини, а вони жартують про асфальт, електроенергію, лікарів, заносчивість місцевих чиновників, недоліки у механіки виховання і проведення уроків учителів. Багато питань, які піднімають. Ну, не буду говорити про те, що українці також привозять нові ідеї або нові технології, які випрацьовуються сучасні вже, бо КВН міняється постійно. Але в цілому це величезний інтерес. І діти будуть чекати готового відео, кліпів, стрімів, фоток, селфі, фотки. Ну, це ж всі люблять. Зрозуміло. Саме так. У вас за спиною також великий уже багаж у гумористичному жанрі. Ви самі вже багато де побували. Але чомусь на цьому фестивалі ви не виступаєте? Ви ведучий. Зазвичай ведучому я довіряю бути комусь із своїх вихованців, кого я ставив на ноги КВНщиком.
наприклад, довгий час був лижачком Міша. Він був капітаном команди, він же чемпіон Закарпатської ліги, але на даний момент він вибрав хайтековські технології, розробка програм і зараз живе в Чехії. Там працює у фірмах, тому що він любить працювати з електронікою і саме це. Потім я, тренуючи команди у селищі міського типу Довге, побачив Владислава Шитєва. Він був в сьомому класі, хоча поряд з ним були старші виконавці. Він уже показував наскільки харизматичну поведінку, що я сказав, що на цього хлопця ставити як на капітана. І потім з своєю командою возив його по Україні, показав йому різні ліги, навчив писати гумор фактично. Він на даний момент, я визнаю, швидше пише гумор, чим я. Більше різноплановіший. А ще мені приємно, що він реалізує себе уже скоро, буквально. Я думаю, лічені залишилися, може, місяць, бо альбом уже готовий, аудіо, а ще прописують відео. Шикарний реповський альбом молодіжного характеру. Задоволення отримують всі. От такій людині я довіряю також вести програму. Головне, щоб це хтось був вихований од нас, а не легіонер. Тому що все-таки це показник того, що на місці в нас можуть бути люди рівні тим, що виросли там. Адже це статус, що даний населений пункт створив людину, яка може працювати. Так само, як і команди, які можуть конкурувати або виступати цікаво. Ось такий принцип. А цього року на кого покладаєте таку відповідальність? На Владислава Шитєва? Я би хотів, щоб глядачі прийшли і подивилися, хто ж то такий. Хто може вести 25-й фестиваль так, щоб він був 25-м. Тобто не розкривайте всіх. Така буде інтрига, адже більшість глядачів прийдуть, можливо, тільки для того, щоб побачити. А про ведучого – ні. Дуже цікаво. А до речі, от це відомі люди, дядя Жора, Дізель Шоу, одні з найвідоміших серед переліку інших. А чому саме їх ви обрали? Це вже рішення всіх команд. Команди, які тренуються місцеві, ми збираємося великим колективом, пишемо сценарій і перебираємо Лігу сміху, перебираємо різні проекти. І я кажу, що на даний момент на плюсах лідерами є такі колективи, такі напрями, а на ICTV та інших ось такі. Даю вам деньочок, освоїтеся, ось ссилочки, подивіться роботи і починайте. Я даю розріз, я кажу, спектральний, що є, де, які. Який гумор вони хочуть почути, і пояснюю, що глядачі будуть різного характеру. Одні подобається дивитись просто серіал якийсь, одним подобається повільний темп гумору у такого класу команди. Комусь треба динамічно космічний, комусь треба, щоб він був більш народно такий спростований, як «Отдихає Месі» чи збірна «Ювілейна», вони в одному плані працюють. Але в основному вибираю дітвора, бо для них свято робиться, для них. Я всіх, кого потрібно мені, я можу побачити напряму, тому що ми виросли з батьма, спілкуємося, дзвоню, їжу до них на урочистості, виступаю без всяких проблем у них, тому що мені одних грошей не потрібно. Я дуже радий, що вони досягають успіху, а з свого боку мені приємно, що доля подарувала мені шанс розвиватися в цьому амплуа, тому що будучи просто скромним учителем у загальноосвітній школі села, була така спокуса дегустувати всі витвори з яблуні, сливи, груші. А в перервах ще можна було собі дати легкого винця із сахаром, щоб зігрітися. Тому я уник цього завдяки тому, що спрямував свою енергію на такий гумористичний творчий напрям. Забирається сили, але дарує неймовірну насолоду від того, що ти живеш, твориш, а ще маєш результат у молоді, що масово включається у правильний процес. Правильний. Ну, справді, очікується шоу. Ми з залюбки приїдемо до вас і побачимо все на свої очі. Можливо, на завершення ще раз запросите людей. Шановні закарпатці, браття і сестри, ми знаємо, що 24 березня ще нічого не буде садитися на ділянках. Ще нічого не буде вивозитись на базари. Фасадні роботи ще закриті. Тому 24 березня в Кушниці о 19:00 київського часу, Закарпаття знає, що це означає, ми чекаємо вас у будинку культури Кушниці, де будуть команди як місцеві, закарпатські, так і приїжджі команди. Список команд можете побачити в інтернеті або окремо потім, можливо, на сайті. Додаткова інформація про радіо FM Закарпаття, а ми дякуємо цю студію, а також всіх наших медійних партнерів за те, що дають шанс вам узнати про цікаві події на Закарпатті.
Дуже гарно дякуємо за те, що завітали, за те, що розповіли. Ну і бажаємо успіху фестивалю так. І переконаємося і самі. Так, ну а ми рухаємося далі, буквально за кілька хвилин повернемося, тому не перемикайте.